Понад 20 років 95 українських доріг перебували в аварійному стані. Сьогодні завдяки президентському проєкту Володимира Зеленського велике будівництво триває масштабне покращення дорожньої інфраструктури. На Закарпатті капітально та у межах поточного середнього ремонту відновлюють дороги, якими раніше було неможливо проїхати. На ділянці автошляху національного значення Н-13, Львів, Самбір, Ужгород, УСМТ Великий Березний роботи вже завершені. Тепер водії та пішоходи пересуватимуться комфортно та безпечно, підкреслили в ОДА.